Діма, ну, то совість класу, можна сказати, знаєте. Коли десь щось, то Діму завжди боліла душа і боліло серце. І Діма в мене залишився оце на другій партії, в класі, на другій партії. Не тут на портреті і не на пам'ятнику, а завжди живий, завжди усміхнений. Про Валентина навіть не можна було сумніватися, що він може в якійсь такій критичній ситуації зробити щось не те. Він був енергійним, він був наповненим сил, такою силою, що силою волі, силою думки, духу, що коли ми йшли на випускний, вони не пішли на випускний, а мотивація була така, які можуть бути в оселищі, коли у країні війна. І ми поїхали на біля пам'ятника Вічного вогню, робили там фотографії, вони з нами фотографувалися, і коли ми вже в автобусі їхали туди на це свято, вони обидвоє у тих берізках, молодих берізках, вони віддаляються, і оце в мене щось в пам'яті це залишилося. Вшанувати пам'ять мого брата. Цей день для мене особливо злободенний, тому що він безпосередньо пов'язаний з сучасними героями, воїнами, які в лиху години пішли боронити Україну. Таким був і мій брат Дмитро, який у липні 2016 року став на захист своєї держави. Я з гордістю можу сказати, що мій брат був справжнім морпіхом, справжнім воїном, який став на захист своєї держави. Якою людиною він був? Але ті, хто його не знали, я скажу, що він був людиною. На великий жаль, страшно це слово сказати, але не можна простити нікому, хто напав на нашу країну, за те, що згинуть наші діти, десятки тисяч, гинуть за батьківщину, гинуть за умови нашого майбутнього покоління. Вони проходили важкі кроки, але вони визнали цю дорогу справедливою, патріотичною, натхненною, тому що як Валентин, як мій внук, який закінчив
оцю чудову, прекрасну, з прекрасним колективом педагогічним 20-ту школу, як більшість дівчат і хлопців, вирішили йти боронити кордони нашої України. Модулі цієї освяченої. Во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь.